У Смілі завершився другий етап змагань всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч» з футзалу, який передбачає змагання шкільних команд на рівні територіальних громад. Змагання з футзалу проходили на штучному полі НВК «Ліцею Лідер». Участь у другому етапі взяли 4 команди хлопців освітніх закладів Смілянської територіальної громади – шкіл номер 7, номер 1, номер 11 та гімназії імені сенатора. Ось, скажіть, будь ласка, з якої ви школи? Сьома школа. Як вас звати? Мене Артем. Мене Макар. А ваша школа? Ваша школа гратиме? Ми вже пограли. 4-1 виграли першу. Ага, круто. А зараз за кого вболіваєте? За 11. Гра була напруженою. У фіналі з футзалу зустрілись команди школи номер 11 та гімназії імені сенатора. Перемогу здобула команда школи номер 11 з рахунком 7-0. Саме вони представлятимуть наше місто на наступній грі, яка невдовзі відбудеться в Кам'янці. Хлопці, ви сьогодні перемогли з яким рахунком? 8-0. Проти кого грали? Проти гімназії. Проти гімназії. Ну і як ваші відчуття після перемоги? Ми дуже раді, що прийшли в фінал та й виграли його. Які далі плани? Проти кого будете грати? Де будете грати? Ми будемо грати в Кам'янці в п'ятницю. Хочу подякувати тренеру Діамант та Руслану Валентиновичу та Дмитру Юрійовичу, що дають там таку форму футбольну. Та дякую нашому вчителю по фізкультурі Юрію Миколаївичу Зайцеву за перемогу. Нагадаємо, від Черкащини для участі в національному проєкті Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» зареєструвалися понад 2500 команд. Учасники вже пройшли шкільний етап та змагання на рівні громади. Команди продовжують активні тренування. Далі на них чекають районний, обласний та всеукраїнські етапи змагань. Бажаємо смілянам перемоги!